Наші молодята вже молодігасти стоять перед своїми батьками. Хочуть, перш за все, ваші діти попросити у вас вибачення, вони, можливо, чимось перед вами завинили. Хочуть щиро вам подякувати, дорогі батьки, за вашу батьківську любов, за виховання, за безсонні ночі і за ваші тривожні дні. Дякую, звичайно, що за це прекрасне свято, яке ви сьогодні для них сотворили. Дякую наші молодята за те, що були для них не тільки батьками, а й щирими друзями, надійною опорою та підтримкою. Отож, дорогі молодята, вклоніться низько та подякуйте. Зараз Микола, Наталя, на вас дивляться найдорожчі ваші батьки. І пригадалися ваші роки дитинства, роки юності і аж до цього моменту. Вони хочуть побажати вам, дорогі молодята, основне міцного здоров'я. Живіть в злагоді, в мирі, взаєморозумінні і терпінні. Підтримуйте один одного, адже зараз у вашому житті замість двох «я» народилося одне значно більш велике «ми». Відсьогодні ви будете ділити арсенал, під вашому житті буде по-різному. Буде радість, буде і смуток, але разом взаєморозумінні, ви терпінні. Ви це все переборете, адже ви кохаєте один одного. Ваші батьки передають усе найкраще, найдорожче, що є у їхньому житті, та запалюють вашу свічку, ваше сімейне вогнище. Запам'ятайте, дорогі молодята, цей момент. Любіть один одного, поважайте один одного, живіть в злагоді і в мирі. Усього найкращого вам бажають друзі, родина. І, звичайно, дорогі молодята, як би вам в житті не велося, чи буде вам радісно, чи буде вам смутно, завжди у житті із вами буде родина. Може, в житті хтось принаду підкине у чарівничих звабливих очах. Тільки родина, як зірка єдина, твій порятунок, надійний причал. І не шукай в своїм серці причину, якщо зневіра тебе обпече. Тільки родина у прикру годину схилить надію тобі на плече. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передра. Родина, родина, це вся Україна. Глибоким корінням з високим гіллям. В морі спокуси і хвилі великі, та не забудь у захопленні ти, що лиш родина бальзаму віліки, ліки від старості і самоти. Все відсвітає і жовкне і йде, вітром розіноситься ніби сміття. Тільки родина, як вічна зерлина, на немирущому полі життя. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро переда. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Родина, від батька й до сина, від матері доні добро переда. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. З глибоким корінням, з високим гіллям.